Гра на шальках терезів та перемога у триочковий кидок. У Хмельницькому розпочалася запекла боротьба за третє місце Кубку Дроздова. У малому фіналі зустрілися Хну та Метеор. Метеор – команда така, скажімо, розумна. Вони довгий час займалися з одним тим самим тренером. Ці всі їхні схеми працюють і до сьогодні. Вони розігрують постійно свої комбінації, знають, хто як має рухатися. Тому в них виходить, що в них більш такий прагматичний баскетбол, спокійніший. А ось Хну демонструє інший баскетбол, зовсім не схожий на метеорівський. Хну – молодші гравці, можливо, в них більше якось емоції переповнюють їх. І вони через то грають такий більш якийсь швидкий, але, можливо, і авантюрний баскетбол. В них там не завжди проходять їхні передачі такі, але такий баскетбол, який показують Хну, він більш до вподоби глядачам, скажімо так, тому що він яскравіший. Хну та Метеор – один для одного, суперники не нові. Ці команди вже декілька років поспіль зустрічаються у малому фіналі. Команда Хну – це наш принциповий суперник, оскільки вже, мені здається, три роки поспіль ми граємо за третє місце. Ігри наші завжди в такій боротьбі безкомпромісні проходять, але в межах правил, звичайно. Відповідно, перемога для обох – справа принципова. На гру команди налаштувалися рішуче. Одразу ж у рахунку повели гравці Хну. По суті, лідерство тримали ледь не до самого фінального гудка. Втім, на останніх секундах Метеору програли. У нас кожен рік запекла боротьба з Метеором. У нас пішів, завжди, можна сказати, виходить, каже, кожен рік з ними ми граємо. Гра була дуже хороша, ви бачите по результату, три очки. Ну, думаю, друга гра буде цікавіша, постараємося виграти її. Цей матч для Хну домашній, для Метеора – на виїзді. Наступний буде навпаки. Якщо переможе Хну, буде ще одна гра. Якщо ж ні – бронзова нагорода метеорівська. Тетяна Кукуріка, Роман Судаков. Новини телеканал ТВ8+.